виконанні хору «Флейт» і ансамблю ударних інструментів Академії прозвучала церемоніальна процесія Олександра Блінова. Добрий вечір, шановні пані та панове! Раді вітати вас на закритті 8-го міжнародного фестивалю «Династії». Кілька днів, сповнених теплими зустрічами, неймовірними звучаннями, прем'єрами та бурхливими оваціями глядачів. Однак і сьогодні ми маємо для вас чимало цікавого і точно не залишимо вас без гарного настрою. Ми продовжуємо звучати, а значить продовжуємо жити. До вітального слова на сцену запрошується проректор з виховної творчої роботи та міжнародних зв'язків, доктор філософії, професор Михайло Мимрик, заслужена діячка мистецтв України, кандидатка мистецтвознавства, доцентка кафедри хорового диригування Алла Шейко, а також заслужена артистка України, кандидатка мистецтвознавства, професорка, арт-директорка міжнародного фестивалю «Династія» Марія Пухлянко. Будь ласка. У нас дійсно сьогодні підходить до завершення 8-й міжнародний фестиваль «Династія». У нас дійсно сьогодні чудове свято, свято для нашої академії та для всієї України. І тому ця подія спрямована на розвиток фортепіанного мистецтва. Фестиваль «Династія» — це дійсно візитна карта нашої музичної академії, яка притягує до себе молоде покоління та талановитих музикантів. І тому я впевнений, що культура і традиції українського народу будуть збережені саме через вашу творчість та плідну наполегливу працю. Я хочу також виразити слова вдячності організаторам цього чудового мистецького дійства. Це є Тетяна Олександрівна Рощина, Марія Вінна Пухлянко та всі викладачі та студенти цієї чудової прекрасної кафедри. Також хочу висловити слова вдячності нашим Збройним Силам України, які завдяки їм ми сьогодні маємо можливість бути тут разом з вами. Хочу побажати їм міцного здоров'я, Божого благословіння, перемоги на фронтах і миру. Слава Україні! Доброго вечора, шановні друзі! Я щаслива з того, що ми маємо таку творчу працю з цим чудовим фестивалем і взагалі з організаторами, скільки сили натхнення віддається організації цієї такої потужної справи. Я щаслива ще з того, що ми маємо не просто співпрацю, а ми маємо, знаєте, таку яскраву можливість наших найкращих, найяскравіших переможців презентувати і запросити до національного телерадіопроекту «Я віртуоз». І хочу сказати, що от щойно повернулися із конгресу BBC представники суспільної телерадіокомпанії. На цьому конгресі першим таким важливим моментом була співпраця і створення проєктів, телерадіопроєктів для молоді і дітей. Це така європейська медіапроблема. І коли наші представники показали компіляцію із наших концертів, які вже відбуваються за наступний рік, це вже 7-й наш творчий сезон, вони просто були вражені. Ну, по-перше, що, звичайно, наша країна зараз перебуває в такому важкому положенні, військова ситуація. Вони були вражені самою ідеєю. Ми, коли започаткували цей проєкт, ми не знали, що ми будемо зростати скільки років з творчих сезонів. Тому, коли вони побачили наших, в тому числі і піаністів, це була компіляція, самі яскраві такі фрагменти за 6 років. Вони просто аплодували. Тому я аплодую і нашим переможцям, і нашим талановитим викладачам-методистам за їх таку творчу роботу і, можна сказати, творчий подвиг, тому що в нашому останньому концерті приймали участь навіть з Харкова ті діти. І от зараз буде харків'яни, який жодного дня не виїжджав з Харкова. Тобто ми рухаємось. І я дуже рада сьогодні вручити дві такі можливості нашим найяскравішим грати у національному телерадіопроєкті «Я віртуоз». Прошу.
Дуже дякую, пані Алло, продюсерка мистецького національного проєкту «Я віртуоз». І для нагородження спеціальним призом 3-го міжнародного конкурсу «Юкі П'яна», який проходить в рамках 8-го міжнародного фестивалю «Династія», я запрошую на сцену наших двох чарівних піаністок, які довели, що саме вони мають отримати цей прекрасний приз, можливість грати з оркестром. Тож, запрошую Богдану Василевську та Амелію Лошко. Вам бажаємо прекрасних сцен і прекрасної гри з оркестром, бо це особливий жанр, найяскравіший, один з найяскравіших. Дякуємо. Я ще декілька слов буквально скажу, тому що дуже приємно бачити вже третій вечір поспіль так багато людей в нашому прекрасному залі, і ми абсолютно вдячні за підтримку, всебічну підтримку нашої академії, тому що вже два вечори виступали і студентський оркестр симфонічної академії, і вчора виступали викладачі академії. І сьогодні ви побачите і почуєте шість колективів. Колективи – це ансамбли студентські, і трошки з викладачами, також Національної музичної академії України. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми робимо свою справу задля вас, шановна публіка, і дуже хочемо, щоб музика звучала гучніше за всі інші звуки. Нехай буде так. Дякуємо вам, дякуємо. Дякуємо за такі слова, вітаємо вас з такою подією. Ну, тож, час звучати. І запрошуємо на сцену квартет саксофоністів Академії у складі Станіслава Ніцельського сопрано, Романа Мимрика альта, Христини Лецин тенор, Павла Барбачука баритон, художній керівник, заслужений артист України, професор Михайло Мимрик. Гільєрмо Лаго, сюїта міста, перша частина. Thank you.
Олексій Рибак, концертна п'єса. Виконує хор флейт у складі Михайло Кульковський, Станіслав Когут, Катерина Пирогова, Анна Шахова, Ігор Горбатенко, Василь Подганюк, Анна Чмихун, Надія Галицька, Володимир Мотолич, Ан Іванна Анастасія Косинська. Керівник, лауреат міжнародних конкурсів, професор Антон Кушнір. Хроматичний галоп для двох фортепіано у 8 рук. Виконують Каріна Калуга, Вікторія Тьохта, Анастасія Чеснокова та Марія Пухлянко. Thank you.
«Королева фей» для двох фортепіано у 16 рук. Виконують Каріна Калуга, Вікторія Тьохта, Тимофій Кукоренчук, Анастасія Чеснокова, Анастасія Дорошенко, Олексій Дорошенко, Аліна Томнюк та Марія Пухлянко. Бахіана номер 5 «Прелюдія». На сцені ансамбль віолончелістів Академії у складі Всеволод Кривицький, Олександр Подик, Богдан Притиковський, Айдан Алієва, Юлія Бугаєнко, Олексій Подик. Керівниця – заслужена діячка мистецтв України, професорка Катерина Полянська. Thank you.
поділок, токата, шампань для фортепіано у 8 рук. Виконують Вікторія Тьохта, Каріна Калуга, Анастасія Чеснокова, Тимофій Кукуранчук та Іван Шенько. Ударний. Перекладення для фортепіано у 6 рук. Виконують Наталія Соколенко, Валентина Баклан та Олександр Олійник. Thank you.
Облівіон. Перекладення для двох фортепіано у вісім рук Максима Канке. Виконують Каріна Калуга, Анастасія Чеснокова, Вікторія Тьохта та Тимофій Кукуренчук. Thank you.
Сьогодні ми маємо нагоду слухати унікальний колектив – це оркестр піаністів. Його було створено у 2022 році заслуженою артисткою України, професоркою, піаністкою Марією Пухлянко. Головною ідеєю, яка надихнула на цей проєкт, стало бажання об'єднати піаністів, бо вони виховуються здебільшого індивідуально. Сьогодення вкотре засвідчило, що тільки разом ми – сила. І оркестр піаністів доводить це за допомогою свого інструменту. А розпочинав свій шлях цей колектив з меншого складу, з фортепіанного осьмируку, тобто ансамблю за участі чотирьох піаністів. У такому складі колектив став лауреатом міжнародних конкурсів та учасником багатьох творчих проєктів. Для вас звучить Пауло Каноніка «Полька концертата для двох фортепіано у 16 рук». На сцені оркестр піаністів Каріна Калуга, Олексій Дорошенко, Анастасія Дорошенко, Анастасія Чеснокова, Вікторія Тьохта, Аліна Томнюк, Валерій Лешов, Марія Пухлянко. Зустрічаємо оплесками оркестр піаністів. Фортепіано у 16 рук Максима Канке та оркестру піаністів. Виконують Валерій Лешо, Наталія Соколенко, Аліна Томнюк, Анастасія Чеснокова, Каріна Калуга, Вікторія Тьохта, Тимофій Кукоренчук,
та Марія Пухлянко. Міо Бразильєра, аранжування для ансамблю ударних Євгена Ульянова. Виконують Тимофій Кушнір, Максим Норчук, Антон Мазепа, Дмитро Коновальчук, Іван Шенько, Аліна Фізер, Анастасія Сабадаш, партія фортепіано, Ольга Кричинська. Thank you.
Ласло Земплені, два танці для хору «Флейт». Керівник, лауреат міжнародних конкурсів професор Антон Кушнір. Thank you.
Армен Костандян, весняні танці, перша та третя частини. На сцені ансамбль ударних інструментів. Керівники, лауреати міжнародних конкурсів, викладачі Анастасія Сабадаш та Євген Ульянов. Українська народна пісня «Стояла під грушком». Обробка та оркестровка Валентини Петренко. Виконує ансамбль бандуристів академії, керівниця, старша викладачка Ірина Резнік.
Тетяна Афанасенко, попурі на теми пісень Володимира Івасюка. Перекладення для двох фортепіано у 16 рук оркестру піаністів. Виконують Наталія Соколенко, Валентина Баклан, Валерій Нишо, Олександра Ольга Кричинська, Вікторія Тьохта, Аліна Томнюк, Анастасія Чеснокова та Тимофій Кукоричук. Зустрічайте! Thank you.
Україна. Перекладення для двох фортепіано у 10 рук Максима Канке та оркестру піаністів. Виконують Каріна Калуга, Вікторія Тьохта, Наталія Соколенко, Тимофій Кукуренчук та Марія Пухлянко. Народ України переживає нелегкі часи. Однак кожного дня ми стверджуємося у своїй непохитності, силі і відважному бажанні жити на своїй землі. Попри все, ми продовжуємо творити, звучати, плекати традиції та єднатися під незалежним стягом вільної, соборної України. Композитор Юрій Шевченко, ми є
На сцені оркестр піаністів у складі Вікторія Тьохта, Каріна Калуга, Анастасія Чеснокова, Тимофій Кукуренчук, Валерій Лишо, Наталія Соколенко, Валентина Баклан, Олександр Олійник, Анастасія Дорошенко, Олексій Дорошенко, Аліна Томнюк, Дмитро Ратушинський, Ольга Кричинська, Артем Андрієв, Станіслав Гумінюк. Керівниця – заслужена артистка України Марія Пухлянко. Thank you.
потужні і зворушливі ночі ми завершили цьогорічний міжнародний фестиваль «Династія». Окремі області для організаторки та арт-директорки фестивалю заслуженої артистки України професорки Марії Куплянко. Пані Марія. Богдана Ков'єр, Наїра Карагузян. Режисерка концерту, докторка мистецтва Олександра Шевельова. Ведуча концерту Ірина Суворова. Дякуємо всім учасникам нашого фестивалю. Дякуємо вам, шановні глядачі, що долучилися до цієї важливої події. Нас не здолати, бо ми разом. Дякуємо вам за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей!